Принцип роботи музичі артфейру в Дніпропетровську подібний до схожих мистецьких заходів у Європі, Відні, скажімо, Брюсселі чи Амстердамі. Дивишся, вибираєш, купуєш. Ціну виставляють організатори спільно з авторами, якщо ті мають особливі побажання. Ціни коректувались, совместне взагалі цінотворчество. Ні, ну приятен буде той факт, якщо її куплять, допустим, от. Ціна – діло таке, вторичне, наприклад. Як хочеш застовбити якусь річ, треба наслідити. Червона мітка – продано, зелена – зарезервовано. Біла – сподобалось, фіолетова – не зрозумів. Право на червону дає повна оплата за експонат, на зелену – половинний внесок. Білі та фіолетові ліпити можна безкоштовно та безкарно. За годину до старту покупці принюхувалися, продавці хвилювалися. Рівно о 19-й ярмарок почався чималою чергою. Витвори сучасного мистецтва таким чином визначаємо як дефіцит. Я вже вибрав багато робіт, і їх треба срочно купити. Зараз їх купую. За перші 10 хвилин червоні крапки впали на всі роботи Тиберія Сильваші та порцеляни Олени Бланк. Саме за цими речами колекціонери вели справжнє полювання. Продаю, покупаємо. Успів, поки да. Я купив роботу незвісного автора, от в Тубі і Сильваші, останнє. Я буду купувати наконечну, але за дорученням своєї старовинної приятельки. Ну, є багато цікавих взагалі штучок, дизайнерських арт-штучок. К сожалению, не знаю, понравится это организаторам или нет, фотографии я ничего нового и принципиально интересного не увидел. Придбав не значить забрав. Свої місця у приватних колекціях покупки займуть лише після 22 грудня. Волонтери повідомлять кожному покупцеві про годину ікс. А до того музичі артфейру в Дніпропетровську продовжують працювати як ярмарок і як виставка. Глядачі не повинні бачити порожні місця замість мистецтва. Адже головна місія заходу не матеріальне насичення окремо взятих знавців, а духовне збагачення усіх спраглих. Це надзвичайно хороша ідея, це соціальний проєкт не стільки ж, наскільки мистецький, а це дуже добре. Мистецтво має бути хоч трохи соціальним, принаймні в тому, що стосується його організації у виставках, у галереях і таке інше. Взагалі мистецтво може продаватися як гарячі пиріжки? Може, якщо ти, наприклад, Енді Орхол, ти тільки ти робиш, що продаєшся як гарячі пиріжки. Можна продавати, але ж все це вже питання, яке стосується не стільки мистецтва, скільки фінансів, ринку, аукціону і такого іншого. Художника завдання – малювати, а потім хто продає і як продає – то вже другорядне питання. Так, тому що це не є комерція, то є можливість наблизитись до мистецтва. До мистецтва сьогодні, до мистецтва сучасного. Такої халяви не зустріти ніде. А Ліфтіна робить диво. Максимальна ціна – 500 гривень. І неважливо, що, наприклад, роботи Сильваші купують і за 10 тисяч доларів. А хтось із авторів досі нічого й не продавав. Умови однакові і для метрів, і для міліметрів. Усі тут митці. Все як на блошиному ринку. Навіть ціни такі самі. Єдина тільки відмінність – усе це зроблено руками художників, іноді навіть дуже знаменитих. О, я представив много всего под псевдонимом подруга дизайна. Почему подруга дизайна? А нас как-то Паша говорит: слушай, вы так работаете в стиле друг дизайн. Есть такая компания голландская. Так вот мы и обозвались сейчас подруга дизайна. Это как шутка. Эти картонки, это серия спичек. И они почти правда, то, что на них было изображено, почти тоже и нарисовано. Я впервые увидел эти спички у себя дома. Они были куплены на антикварном рынке, который собирается в Днепропетровске возле памятника Шевченко, за какие-то смешные копейки. И вот теперь можно увидеть результат работы дизайнера 50-х годов, которому было дано задание запечатлеть все города СССР, которые интурист должен был бы увидеть, по мнению партии. Но вот в такой вот наивной, примитивной и искренне честной форме очень скромно изображены Кавказ,
Тбилиси, Шатомете и Сухуми. Насколько я понимаю, язык этих французский, но самая главная спичечная этикетка была на английском и русском языке. Мистецькі ярмарки для України відкрила художниця Левтина Кахідзе. Перша була в селі Музичі під Києвом. Мені просто страшенно сподобався факт, що сусід, 12-літній хлопчик, купив собі роботу художника, який був у резиденції, Джеральда Ляо, яку ми, до речі, виставляли на Гогольфесті цього року, да, брали в нього з колекції. Тобто це таке собі люстра. І він її купив, 12 років хлопчику. Він казав, я це хочу мати. Must have. Друга – в Дніпропетровську. Такого ще не було в цьому місті. І на самом деле тут весело.